ворожі міни і вогонь снайперів. Репортаж з передових позицій армійців під Донецьком. Захистив залізний купол, ізраїльтяни перехопили ракету, випущену із сектора Гази. Інстинкт не спрацьовує. У Карпатах через теплу погоду не можуть заснути ведмеді. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Ситуація на сході країни знову загострилась. Окупанти б'ють зі 120-х мінометів. По Луганському на Донеччині випустили майже 40 мін. З важкого зброєння обстрілювали і Невельське. Минулося без втрат. Загалом за добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Одна атака є вже сьогодні. Знову поблизу Невельського. Гаряча цими днями і на інших ділянках фронту, на наших позиціях. У передмісті Донецька побував Ігор Левинок. Околиці Донецька, українські позиції неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива, її періодично порушують поодинокі постріли. Працюють снайпери противника. У нас на цій ділянці немає перемир'я, постійно працюють снайпера. Це постійно, в постійному режимі, що в ночному, що в дневному. Вже всі переконалися в цьому. На жаль, ми на своїй біді переконалися, що вони працюють. І доволі, хочу признатися, доволі ефективно вони працюють. К сожалению, да. Ну нічого не міняється. В одному режимі постійно так і відбувається. Ну, плюс-мінус якісь. У мене такі впечатлення створюються, що вони як відробляють якісь навики свої время від времени. Солдати кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр на позиціях пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Я вам скажу, нема такого. Ночі, днем, як раніше, боялися хоч щось. Зараз вже нема такого. Зараз може робота початися в будь-яку секунду. Причому міни, ну все, що включає в себе. Нещодавно навіть танк працював з того боку. Такого, так, да, давно не було. Працював по сусідніх, не по наших позиціях, по сусідам. Понівечені споруди і техніка, тут скрізь сліди війни. Але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато українських солдатів мають досвід запеклих боїв з російськими найманцями. Ніхто ж не виключає, що буде ще й широкомасштабна військова дія. От. До цього треба, до речі, готуватись. Обов'язково. Держава має до цього готуватись. От. І якщо ми будемо готовими, чим більше ми будемо готовими до такої великої війни, ну, тим менша вірогідність, що вона відбудеться. А ще хлопці розповідають, війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Зараз це розмиті дороги й обмежена видимість. В окопах по коліну багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та бійці не нарікають, ще й подають неабиякий приклад витримки та мужності. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Слідчого Нацполіції, який продавав секретну інформацію до Росії, затримали співробітники ДБР. За попередніми даними, той збував відомості з обмеженим доступом, що зберігається у спеціальних автоматизованих системах. І за такі послуги слідчому заплатили 16,5 тисяч гривень. Його пов'язали під час отримання грошей. У ДБР встановили, що це далеко не перший факт отримання винагороди правоохоронцям. Київ і Москва планують сьогодні остаточно узгодити умови транзиту російського газу в Європу через територію України. Про це повідомив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Кожна сторона має свої проєкти договорів, а підписати потрібно тільки один комплект, додав він. І наголосив, що поступатися національними інтересами Київ у жодному разі не буде. Нагадаю, тиждень тому в рамках переговорів у форматі Україна-ЄС-Росія сторони підписали протокол, що передбачає виконання низки домовленостей. Зокрема, новий контракт укладають на 5 років з можливістю подовження до 10. «Нафтогаз» отримає від «Газпрому» 3 мільярди доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу, а Україна відмовляється від вимог стягнути з «Газпрому» 172 мільярди гривень, згідно з рішенням антимонопольного комітету та господарського суду Києва від 2016 року. Киян попереджають про погіршення погодних умов. Вже цими вихідними сніг, мороз та навіть гуртовина. «Київавтодор» просить водіїв не паркувати автівки на узбіччях та бути обаченими на автошляхах. Та по можливості утриматися від поїздок. Комунальники обіцяють вчасно реагувати на опади та розчищати дороги.
Експерти ідентифікували тіла всіх 16 загиблих у результаті пожежі в Одеському коледжі економіки. Останнім упізнали директора Інституту морської біології, доктора біологічних наук Бориса Олександрова. Церемонія прощання відбудеться завтра. Сьогодні прощатимуться з двома іншими жертвами трагедії – 16-річними студентками коледжу Катериною П'яночкіною і Юлією Маркіною. Пожежа сталася 14 грудня, загинуло 16 людей. Зараз під домашнім арештом знаходиться директорка навчального закладу. Її підозрюють у службовому недбальстві. Один пацієнт помер, шестеро у тяжкому стані після хірургічних операцій на Дніпропетровщині. Попередня причина – неякісний наркоз. Подробиці знає Олена Мендалюк. У центрі скандалу лікарня номер 9 у Кам'янському. Після операційного втручання 7 пацієнтам стало гірше. Їх терміново перевели до обласної лікарні імені Мечникова. Одну жінку лікарям врятувати не вдалося. Вона померла в реанімації. 18 грудня у Кам'янському їй зробили планову операцію. Через два дні у пацієнтки раптово упав тиск, вона знепритомніла. Двічі переливали кров, однак це не допомогло. Нам сказали, що вона вже зовсім погана. Надій ніяких. Ну, вийшов професор, сказав, ми будемо боротися. Дійсно, вони боролись. Вони 6 часов боролись. І все марно. 41 день. Попередньо відомо, пацієнтам стало зле після операції під загальним наркозом, які проводили із 17 по 19 грудня. У медзакладі, де все сталося, ситуація коментують неохоче. Ці препарати використовувались і рані, вони зареєстровані на Україні, давно існують і давно використовувалися. До цього таких случаїв зареєстрованих, говорю одразу, зареєстрованих, не було. Нині у лікарні проводять службову перевірку. У департаменті охорони здоров'я Кам'янської міської ради не виключають, що ускладнення могли виникнути через препарат пропофол українського виробництва. Його використовують для анестезії. Всі препарати, які були задіяні в наркозі, а наркоз – це не один препарат, це комплекс препаратів, на сьогоднішній день арештовані, і вони передані на ізучення, тому що можуть бути якісь совмісні дії препаратів. Тобто, поки когось чітко обвиняти, ми такого не маємо права. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків». Вилучили медичні документи, вилучили залишки медичних препаратів, які використовувалися під час проведення операцій у цей період, і вони були передані на експертне дослідження до Державної лікарської служби. Також призначена судова медична експертиза тіла померлих для встановлення причин смерті. Тим часом стало відомо, що ускладнення після застосування препарату цієї серії з'явилися також і в пацієнтів у Вінниці. Уже створена комісія Міністерства охорони здоров'я, яка з'ясовує всі обставини. Наразі ж медпрепарати, які використовувалися під час операцій, вилучили з обігу. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. В селі Рівне на Кіровоградщині комунальники звозять нечистоти практично в центр населеного пункту. І це попри те, що тамтешня очисна станція не працює вже кілька років. Усі подробиці з'ясовувала Олена Бринза. Очисна станція у центрі села Рівне вже більш як 10 років не працює. Однак комунальники регулярно зливають сюди нечистоти. Вже за 30 метрів житлові будинки. Люди обурені. Багато років вже, тут вже все нічого не працює. Очищення стічних вод не проводиться, але приїжджає машина і просто зливає сюди бочки з фекаліями. Тут живуть люди. Селяни не раз зверталися зі скаргами до влади. Виходить, що наша сільська рада відправляє до комунхоза. Комунхоз відправляє назад сільську раду. Потім вони між собою, коли хочеш зібрати людей, вирішити це питання, вони на це не йдуть. Порушення санітарних норм зафіксували й екологи. Не мають права. Це закрита територія, зливати не мають права. Все зафіксовано і надано припис по усуненню недоліків, провести все у відповідність до чинного законодавства. Дані чіткі споруди не експлуатуються. Надано буде припис сільській раді, щодо вирішення питання про закриття очисних і будування нових капітальних очисних споруд. Однак сільська рада закриває очі на те, що комунальники незаконно зливають нечистоти. У нас другого місця, куди виливати стоки, немає. Тобто, я ще раз говорю, другого місця, куди виливати стоки, в нас немає. Виливаємо ми їх туди, але це є порушення.
І за це, яке може нас наказати. Аби відновити роботу станції, потрібно майже 3 мільйони гривень. Гроші вже кілька років просять в області. Однак безрезультатно. Нам будемо говорити. Сказали, що грошей немає і поки не ждіть. Значить, що ми робимо? Ми робимо по-новому. Вже це ми просили на 18 рік. Ми просимо у листопаді, ось дивіться, 21.11.18 року. По-новому, через подавачем цього запиту є районна державна адміністрація. Ми не маємо права. Коли ми вже будемо об'єднані, тоді ми матимемо право згідно положення. Ми просимо 5 грошей, вже на 19 рік. Ну, відповіді нам не надійшло. За кілька місяців екологи проведуть повторну перевірку. Якщо ситуація не зміниться, посадовцям загрожує штраф, а в подальшому і кримінальна відповідальність. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Сектор Гази випустив ракету по ізраїльському місту Ашкелон. Саме тоді там перед виборцями виступав прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Той одразу ж відреагував, зокрема, порадив тим, хто здійснив обстріл, пакувати речі. Ракету прихопила система протиракетної оборони «Залізний купол». Минулося без жертв. Ізраїльська авіація у відповідь знищила кілька позицій Хамасу у секторі Гази. Щонайменше 16 людей загинули, ще близько 20 пропали безвісті на Філіппінах через тайфун Фанфон. Тропічний шторм вдарив по центральній частині архіпелагу 2 дні тому. Там евакуювали понад 4 тисячі людей. Усього через стихію на Філіппінах скасували майже 60 внутрішніх авіарейсів. Понад 150 суден не можуть вийти у море. І відтак 20 тисяч пасажирів залишаються у портах країни. За прогнозами синоптиків, тайфун покине територію Філіппін не раніше п'ятниці. А у Мексиці активізувався вулкан Попокатепетель. Він розташований за 50 кілометрів від столиці Мехіко і є другим за величиною в країні. Небезпечна гора викидає стовпи попелу та вулканічні гази висотою до 1 кілометра. Розжарені уламки розкидано у радіусі майже кілометра. У районі поблизу вулкану оголосили другий рівень тривоги, що не передбачає евакуації. Вулканологи переконують, Попокатепетель не становить загрози мешканцям найближчих міст та селищ. Їжа для протестувальників. Один із гонконгських ресторанів облаштував польову кухню серед міста. Кухарів годували перехожих безкоштовно. У такий спосіб заклад вирішив підтримати продемократичних активістів, а також звичайних містян, які 7 місяців поспіль живуть ледь не в умовах бойових дій. В регіоні не вщухають зворушення. Останні кілька тижнів минули мирно. Та на Різдво сутички демонстрантів з поліцією спалахнули з новою силою. Дарувати тепло. Команда волонтерок із польського Любліна влаштувала благодійну акцію. До Різдва зв'язали кілька сотень зимових шапок і шарфів для нужденних. Як працювали добрі феї і що отримали за свою роботу – в нашому наступному сюжеті. У метро, в кафе і на роботі. Волонтерки з Любліна більше місяця працювали, не покладаючи рук. Івона – одна з авторок доброчинного задуму. Каже, нанизувала петлі щоранку по дорозі на роботу. Щоразу, коли трапляється вільна хвилинка, у транспорті чи вдома, я беруся за в'язання. Бо я знаю, багатьом людям потрібна моя робота. Зимові шапки і шарфи призначені для нужденних. Тих, хто залишився без заробітку чи й без даху над головою. Сьогодні в нас є робота і дім, але хто знає, що може трапитись завтра. Тому варто допомагати одне одному. До того ж, це весело і приємно. Такий девіз нашої акції. До доброї справи майстрині долучили і юних помічників. Завітали до одного з люблінських дитсадків, аби навчити малят в'язати і піклуватися про інших. На жаль, є дуже багато байдужих людей. Вони кажуть, що не мають часу займатися благодійністю. Насправді ж, я думаю, що кожен може знайти час. Головне – бажання. Таку акцію рукодільниці влаштовують удруге. Торік до Різдва сплели близько 200 зимових наборів. Цьогоріч на різдвяній благодійній вечері роздали не менше. Сподіваюся, що наші подарунки сподобаються. Людям служитимуть довго і добре зігріватимуть їх взимку. Адже ми вкладали в них часточку своєї душі. А взамін теплим сюрпризам трудівниці отримали щиру подяку. Дуже приємно одягати ці речі, бо люди виплели їх власноруч і з любов'ю, неначе поділилися з нами своїм теплом. Це чудова акція. Тут справді святкова атмосфера. Я надзвичайно зворушений і вдячний цим людям.
Про акцію польських волонтерок через соцмережі дізналися доброчинні організації з Британії та Нідерландів. І теж забажали долучитися до ініціативи в майбутньому. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Північ Індії скував справжній зимовий холод. У штатах Утар-Прадеш і Пенджаб стовпчики термометрів опустилися до 2 градусів за Цельсієм. Місцеві до такої погоди не звикли. Кутаються у вовняні ковдри і гріються біля багать. На вулицях волонтери роздають гарячі напої. Навіть мінімальні заморозки в Індії – загроза для тисяч людей, адже чимало індусів живуть у нашвидкоруч зведених халупах без опалення. У Карпатах не можуть заснути ведмеді. 32 клишоногих із Синевірського національного парку через теплу погоду не можуть залягти у барлоги. За словами співробітників, інстинкт спрацьовує лише при мінусових температурах. Допомогти ведмедям заснути може справжня зима, яку у Карпатах очікують з дня на день. Щоправда, після нового року синоптики знову прогнозують потепління. Страви за давніми рецептами і традиційні ремесла предків. В Ужгороді відбувся фестиваль середньовічної культури та побуту. На святі побувала і наша Мар'яна Мартин. До старого музейного села в Ужгороді на день повернулося життя. Ще від ранку в церкві 17 століття лунав церковний передзвін та молитва, а вже в обід всі гостей запросили до корчми. Що ж, заходьте, гості, в нас тут бринза, пряники, сир. Можна скуштувати. Бринза є в наших краях з 13 століття, і що технологія майже не змінилась. Сама технологія не еволюціонувала, вона залишилась такою, як була. І ну, я інколи кажу, що коли їж бринзу, то ніби подорожуєш в часі. На столах сири та пряники, а на дворі готують справжню середньовічну страву – цибулянку. Основний інгредієнт, відповідно, вже каже сам за себе, що це цибуля. Походження дуже старе. Це ще пішло навіть від самих римлян. Особливих спецій до страви не додають. Лише сіль та червоний перець. Дивіться, саме який вона має красивий вигляд. Набирайте. Цій кузні понад 200 років. Коваль тут майструє мідні ложки. Та весь процес починається з такого квадратика, будемо так казати, видовженого. А потім робиться якісь певні елементи, ручки для ложечки. А потім береться невеличка деталь міді і відчеканюється такий півсфера. Селом прогулюються вельможі, а біля хат пораються селяни в національному одязі. Та найбільше уваги до себе привертає чоловік, який прикрашає дерево пряниками та кличе ворожити на кролях. Це дерево передбачень. Потрібно загадати бажання, зірвати пряник, визначити свою долю, запропонувавши кроликам з'їсти цей пряник бажань. Якщо з'їсть чорний, то вона не збудеться, а якщо білий, то збудеться. Вставай! Організатори середньовічного свята кажуть, хотіли додати настрою до святкування Різдва. Да, мені дуже подобається. Ні, взагалі цікаво. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. 150 трембітарів одночасно зіграли на своїх інструментах у середмісті Івано-Франківська. Музикантів для дійства шукали по всій Україні. Молоді Карпат слухали і наші кореспонденти. В центрі Івано-Франківська трембітарі готуються до спільного виступу. Микола Яремчук – професійний пастух. Приїхав з Миколичина, на полонині випасає овець. А трембіта – незмінний напарник у горах. Каже, допомагає навіть визначати погоду. Коли на грози, пастух не бачить за горів, що наближається гроза, давати дає певний звук. І він знає, і цих тварин заганяє або у ліс, або жене їх до полонини. А ще трембіта тут як телефон. Колись у горах це був єдиний спосіб зв'язку. Трембіта багато означає. Вона грає і сумної похорони, і концерти, і весілі. До того ж, це найдовший музичний інструмент у світі. Може сягати 4 метрів завдовжки. Її звуки чути більш ніж за 10 кілометрів. Василь Петрович виготовляє трембіти. Каже, справжню гуцульську роблять тільки зі смареки, враженої блискавкою.
Постаратися треба від душі. Так, я кажу, легкі все грати. Тут не поспішиш. Ідея зібрати трембітарів з усієї України, щоб вони разом заграли, належить місцевим музикантам. Я собі подумав, а чому би велику кількість трембіт не зібрати і з ними зробити таке гучне масове дійство. І таким чином показати, які в нас є українські традиції, які традиції є в Карпатах. І, власне, приурочити це все до різдвяних свят. Трембітарів шукали по всій Україні. Могли пограти на ній і всі охочі. Для цього варто було лише заповнити анкету і пройти тренування. І от 150 добровольців стають у коло. Мелодію задають корінні гуцули. Мій тато теж грав на трембіті колись. Тому мені дуже цікаво було прийти на це свято. Ні одного інструменту так далеко не чути, як чути трембіту. А після спільного трембітування учасники дійства вирушили центральними вулицями міста. Мелодії Карпатських гір лунали в Івано-Франківську до пізнього вечора. Артем Антоненко, Жанна Дючак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Вперше за 34 роки у Прип'яті встановили новорічну ялинку. У символічній акції взяли участь колишні жителі цього міста. Дехто з них побував там уперше після аварії на Чорнобильській АЕС. Як прикрашали дерево, бачив Руслан Сміщук. Мертві будинки, мертві корпуси, мертві готелі, кафе та парки розваг. Навкруги ліс, що метр за метром відвоює колись людський простір. Наша знімальна група у, мабуть, найвідомішому українському місті в світі – мертвому місті. Перед Новим роком і Різдвом тут з'явилася святкова ялинка. Останній раз новорічне дерево встановлювали на цій площі у 85-му. Кожне з цих фото – уламок чийогось щасливого життя. Взагалі, з новорічною ялинкою в Прип'яті пов'язана містична історія, розповідають колишні жителі покинутого міста. Ялинка була висока, велика. От навіть київській ялинці вона би змогла зробити конкуренцію. Це такого ангелочка привезла, хочу повісити на ялинку. Тому що, ви знаєте, в той рік ялинка падала чи два, чи три рази, я не пам'ятаю. І насправді це було так якось так тривожно. Тому що в народі говорили, що це поганий знак. Якщо ялинка падає, значить має трапитись якесь лихо. І була якась тривога. Услід за тривогою квітні 86-го прийшла біда і вигнала людей з їхніх домівок. Деякі з евакуйованих до сьогодні не були у колись рідному місті. Перший раз. Мене зараз шкура, обідно, сльози. А років 10, як тільки збиралися друзі, знайомі, то і плакали. Женщини плакали просто. Наскільки був город комфортний, наскільки було все добросовісно. Люди з ностальгією згадують минуле. Бачите, ресторан там розвалений. Ми там мій день народження справляли, там, де вона курить пробувала, училась. Не розказуй на всю країну. А чого? А послухайте, а я не хотів. Зараз Чорнобильська зона – це один із найвідоміших туристичних маршрутів країни, яка приносить мільйонні прибутки. Чорнобильський туризм, в принципі, це туризм, який найшвидше росте в Європі. Кожного року він росте на 100-150%. Якщо минулого року це було 72-74 тисячі туристів, цього року вже в нас є 125 тисяч, буде 130 тисяч. Наступного року ми очікуємо 200-250 тисяч туристів. Тому в Асоціації чорнобильських туроператорів сподівається, що Чорнобильську зону визнають об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Адже час та технологічне навантаження можуть вже за 10 років знищити цю трагічну пам'ятку української історії. Руслан Смещук, Володимир Дєдов, телеканал Інтер. Ялинку з ворожих снарядів зробили українські військовики, які боронять рубежі на Маріупольському напрямку. Бійці кажуть, це переважно заборонені мінськими домовленостями снаряди. На їхні пошуки витратили 20 хвилин. Кажуть, якби хотіли змайструвати 10-метрове дерево, проблеми з матеріалом також би не виникло. Адже попри всі домовленості, обстріли чути щодня. Несвяткову ялинку можуть передати найманцям у будь-який спосіб на визначеній ними ділянці лінії фронту, жартують армійці. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра на Інтері.